У Мукачеві відбулися внутрішні змагання танцювальної школи «Сучасник». Вихованці старанно готувалися до виступу, адже цим концертом завершили навчальний рік. На сцені показували яскраві номери. Хочу поблагодарить родителей, всіх родителей, іменно учнів нашої школи, за те, що вони допомагають, підтримують в розвитті, всестороннім розвитті своїх дітей. Тому що наші дітки – це наша радість, це наше майбутнє. І, звісно ж, ми хочемо, щоб в обществі росли всесторонні розвиті діти. Навчання різним стилям танцю завжди відрізняло цю школу у місті. Саме ця методика дає змогу дітям стати універсальними танцівниками. Навчатися починають діти з нуля, проте вже з часом досягають неабияких успіхів. Дуже на високому рівні. І це справді радість, радість для наших дітей, радість для мене особисто, як батька, дивитися, як школа допомагає розвиватися морально, розвиватися фізично дітям, що вони приходять з тренувань просто в захваті. Ми багато років втратили в пошуку, щоб знайти реально підходящі танці. Наша дочка приходить в захваті, постійно кожен день танцює і каже: «Мама, мама, мені треба на танці, ти зібрала, ти спакувала». Я дивлюся, що вона задоволена. І батьки, і діти переконані, потрібно багато тренуватися та займатися, аби досягти бажаного результату. Це дуже позитивно для дітей, для їхнього розвитку, їхній досвід танців, як в танцювальному класі, так на сцені. Це прекрасно, тому що дівчата розвиваються і мають мрії, бачать старші колективи, які танцюють дуже класно, мають мотивацію певну. Вихованці танцювальної школи неодноразово досягали високих результатів, зокрема і на змаганнях. Нещодавно повернулися з чемпіонату України з хіп-хопу. Найприємніші враження від сьогоднішнього концерту залишилися у мене і у всієї моєї родини, хоч ми не так давно в нашій студії, але наша донька просто безмежно задоволена, входить на всі тренування з задоволенням, приходить, завжди говорить, як класно було, які нові рухи вони постійно показує нам. Дуже була вона вражена поїздкою до Києва. На такому престижному конкурсі вони зайняли призове місце. Саме на звітньому концерті кожен учень проявляє свою майстерність та найкращі навички, здобуті в школі танцю. У майбутньому планують так само досягати ще більших результатів у хореографічній сфері.